його спадщина налічує твори різних стилів, та Йоганн Вольфганг Гьоте відзначився не лише своїми літературними надбаннями. Це філософ, науковець, натураліст і державний діяч. Митець був одним з перших учасників романтичного руху «Бурі і натиску». Гьоте був поліглотом, вивчав художню літературу, історію, природничі науки. Поет був переконаний, що розташування планет впливає на долю людини та визначає її щасливе призначення. Так в автобіографічній книзі «Поезії правда» написав про своє власне народження. 28 серпня 1749 року о півдні з 12-тим ударом дзвону я з'явився на світ у Франкфурті на Майні. Розташування сузір'їв сприяло мені. 1806 року Йоганн одружився з Крістіаною Вульпіус. Протягом усього творчого шляху Гьоте працював над трагедією «Фауст». Серед основних творів – драма «Гетц фон Берліхінген», трагедія «Іфігенія в Тавриді», роман «Страждання юного Вертера», поема «Герман і Доротея», балади «Лісовий цар», «Корінська наречена». Одна із новаторських технік у відомого поета – написання драм віршами. Та наскільки б не були різноманітними його творчі задуми, все ж таки він постійно повертався до поезії. Творчість Гьоте – цінне надбання для світової літератури, що входить у скарбницю художніх та духовних цінностей.